Вулиця Барабашово, 38. Тут харківські теплові мережі міняють транзит у підвалі кооперативного будинку. Стару трубу вже ліквідували, а нову зварили. Взагалі проблемні транзитні труби гарячої води та опалення міняють капітально. На рік по місту таких робіт заплановано 186. Особенность транзита в том, что это, в принципе, та же внутриквартальная сеть, просто проходящая не в канале, а в подвале жилого дома. И если мы не будем своевременно выявлять эти проблемные участки и брать их в работу, это будут возникать дефекты, порывы, затопления подвальных помещений, запоровка подъездов. Чтобы сыграть немножко наперед, принято за основу делать эту работу непрерывно в течение всего года. У той же час на проспекті Гагарина, 170, у першому корпусі вже закінчили зварювальні роботи. Відновили теплопостачання, пофарбували трубу і утеплюють комунікації. Зажимчики, утеплителі. По три штучки, так? Добре. Так. На бок. Як кажуть слюсарі Основ'янської філії Юрій Тиванюк та Ігор Страхов, вони у харківських теплових мережах працюють по 7 років. Але тільки від минулої зими почали ходити на роботу із задоволенням. І працюють швидко, бо є і матеріал, і інструмент, і відчуття, що їхня робота дійсно дуже потрібна. Во-первых, ну как, патріотизма більше у нас з'явилось к роботі. Тож на роботу йдеш, вже не думаєш, где что достать, как, инструменты, материалы. Плюс самое главное, что зарплата вовремя дается. Все, человек идет на работу, ни о чем не переживает. Слюсарі відверто зізнаються, ще рік тому про такі обсяги робіт, як зараз, можна було тільки мріяти. І труби у підвалах не те, що утеплювати, поміняти було важко. Робоче місце у підвалі теж змінилося. Електрики провели освітлення і під ногами більше немає сміття. Кстати, при Скопенко подвалы почистили. Раньше сюда не зашли. Да? Да. Мы понимаем ту степень ответственности, которая на нас лежит, что это все тепловые потери. И комплексно подходим на замененных участках. Не совсем логично красить трубу, которая срок эксплуатации год-два остался и подлежит замене. Есть смысл, восстанавливая целостность трубопровода, восстанавливать ее комплексно. Найближчим часом, за словами директора технічного, потрібно повністю замінити 12 кілометрів транзитів. Вже завершено 17 об'єктів, 7 в роботі. І сама по собі заміна транзитів – лише один з фрагментів комплексної трансформації харківських теплових мереж. Яна Щетинина та Євген Кличко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал, смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.